Розмитнення авто на євро-номерах потребує часу, грошей і терпіння. Витрати у кожного водія за зняття з обліку машини на євро-номерах, а потім реєстрація транспортного засобу вже в Україні, обходиться в немалу копійчину. До прикладу, за словами власника авто Audi Q7, йому доведеться сплатити у фіскальну службу більше 130 тисяч гривень митних платежів. Розмитні його на Audi Q7. Досить дорого, сіростаможки, як би ніяк. 130 тисяч підниці на цей час треба заробити їх. А де їх заробити? І хоча процес розмитнення автомобіля не тривалий, всього 4-5 години, найскладніше для охочих розмитнити своє авто – зібрати необхідний весь пакет документів. В першу чергу це відмітка у техпаспорті про зняття з обліку транспортного засобу Україні, де придбано це авто, або транзитні номери, договір купівлі-продажу або рахунок-фактура, якщо машина куплена в закордонній фірмі. Це основні документи, щоб розпочати процес розмитнення автомобіля на території України. Митну декларацію готує вже посередник між власником авто та фіскальною службою – митний брокер, який за свої послуги візьме з вас близько 1500 гривень. Людина звертається до мене з цими документами, і я готую їй попередню декларацію. Якщо це автомобіль, який знаходиться за кордоном, і людина хоче його завести сюди, значить готується попередня митна декларація. Для чого вона потрібна? Вона являє, скажімо так, це документ, який підтверджує заставу, що людина внесла платіж. Перед тим, як підготувати декларацію, людина йде, проплачує суму митних платежів, які повинні би були бути сплачені наперед. От. І коли вона вже, я готую ту митну декларацію, після того, як вона проплатила, скидує на митницю, митниця присвоює номер в тій попередній декларації. Людина вже з тим номерком може заїжджати на кордон, і відповідно митники на кордоні бачать, що внесена застава по такій-то декларації, вони проводять там необхідні митні формальності на кордоні, складають автогляду, і автомобіль заїжджає на територію України. Після того, як отримаєте дозвіл в'їзду в Україну, власник автомобіля повинен заїхати зі своїм авто до організації, яка надасть довідку про відповідність автомобіля заявленому екологічному стандарту. Адже митниця не допускає автомобілі із стандартами менше, ніж Євро-2. Тобто автомобілі не старіші, ніж 1997 року випуску. Є такий документ, ну, на жаль, зараз вам не маю під руками його показати, це є сертифікат відповідності індивідуального колісного транспортного засобу. Він підтверджує, скажімо так, що автомобіль є справним, і для митниці основним в цьому документі є вимоги екологічних норм не нижче Євро-2, щоб було. Тому що ця постанова, яка зараз прийнята під так звані євробляхи, вона якраз і говорить про те, що під розмитнення попадає автомобіль, який відповідає екологічним нормам не нижче Євро-2. Ну, це, скажімо так, екологічні норми Євро-2 вступили в 96-му році, але 97-й рік ще був перехідним. Ну, скажімо так, грубо кажучи, з 97-го року автомобіль уже реально розмитнений. Я маю на увазі рік випуску. Да. Якщо він старший, то це вже буде проблематично. Отримавши екологічний сертифікат і весь пакет документів від митного брокера, можна розмитнювати автомобіль і отримувати документи, щоб поставити на облік в Україні. Згідно Митного кодексу, розмитнення автомобіля повинно складати не більше 4-5 годин. В середньому зараз відбувається найбільше транспортні засоби – це якраз вікової категорії 2000-2005 роки. Це саме ті так звані євробляхи, які в попередньому періоді возилися в режимі тимчасового везення або транзиту. Також є випадки, коли, значить, ці транспортні засоби перебувають в Україні з порушенням умов перебування в цих режимах або порушені терміни перебування в цих режимах. І в таких випадках за умови сплати добровільної штрафу, добровільної сплати в розмірі 8,5 тисяч гривень, транспортний засіб має можливість бути оформленим у відповідності до цього періоду і знімається з нього практично адміністративна відповідальність за порушення цих митних режимів транзиту або тимчасового везення. На умовах пільгового періоду Виноградівським митним постом вантажний вже розмитнено більше 400 автівок, а це біля 30 мільйонів гривень до надходження в казну. На момент зйомок нашою знімальною групою на паркінгу внутрішнього митного посту знаходилося ще близько 40 автівок. Тож до кінця пільгового періоду, який закінчується 22 лютого, до державної скарбниці за рахунок розмитнення очікують ще кілька десятків мільйонів.